Сюжетна лінія книги побудована на боротьбі українських патріотів із агентами радянської влади у 1916-1917 роках ХХ століття. Автор розповідає, книги «Шакал» – це продовження написаного раніше детективу «На кордоні ходять чорні пси». Історія повністю вигадана, це само собою. Хоча багато, ну, як кажуть, елементів складається з реальних подій. Події відбуваються на території Східного і Західного Поділля, тобто на території Хмельницького, Хмельниччини, от Вінниччини, Тернопільщини, в основному Збруч. Олександр Шелепало пригадує, свою першу книгу написав у 1989 році. Розпочинав із гуморесок, згодом вирішив перейти у жанр детективної книги. Після презентації книги «Шакал» шукатиме видавця для наступної, ділиться автор. Найпопулярніший варіант, найкращий варіант, ну то, що люди будуть читати, хоч хтось прочитає, це все-таки детектив відноситься до більш-менш популярної літератури. От. І саме це хід такий, який я обрав для того, щоб висловитись. Мав проблеми з презентацією, з друком цієї книги десь близько півроку, не менше. Ну, зараз я поки що, скажімо так, місяць, як я шукаю видався на свою іншу книгу. Відвідувачка презентації Людмила Шевчук розповідає, першою прочитала книгу гумореску «Білий кінь шептало», наступною стане «Шакал». Я в анонсі прочитала, що це книга детектив. І мені от стало цікаво, і така назва «Шакал», мені стало цікаво, що ж, як же змінилось написання від гумористичного до детективу, це різні жанри. У Центральній міській бібліотеці зібрано понад 2000 примірників авторів Хмельниччини, розповідає бібліотекарка відділу обслуговування Марія Кукурудза. Принести книгу може будь-який охочий. У нас окремо є відділ, де зібрані краєзнавча література. Є дуже багато авторів, да? Но ми приймаємо всі книжки, які є по державній програмі, по міській програмі підтримки місцевих книговидання «Читай українською». Тобто, ну і багато авторів дарують нам просто книги. Ми приймаємо з радістю усі книги. Анастасія Олексюк, Віктор Кривий, новини «Поділля Центр».